Неподалік Шумів на Донеччині внаслідок атаки загинули четверо армійців. Супротивник підступно заманив в пастку українських саперів, які розміновували територію. Те, що вчора трапилось, ну це інакше, як цинічне вбивство. Назвати просто не можна. Захисники Турецька оговтуються від пережитого. У п'ятницю вони втратили 4 побратимів. Всі кульові поранення, які вони отримали, були смертельні. Також отримали вогнепальні кульові поранення. Один військовослужбовець, стан його стабільний, зараз знаходиться в військовому шпиталі, він був евакуйований. Ще один військовослужбовець отримав травмування. Куля попала в бронежилет. Щоб виманити українських саперів, окупанти кількома днями раніше дистанційно замінували позиції протипіхотними мінами ПОМ-2. Україна є підписантом Оттавської конвенції, який заборонена ця зброя. І в 2011 році Україна під контролем міжнародних партнерів відзвітувала, що знищені всі запаси цих самих ПОМок у нас. І поступати вони сюди можуть лише тільки з Росії. Українські сапери планували розчистити територію для безпечного пересування армійців та доставки їм продовольства. Однак на них уже чекали ворожі снайпери. Самі напали, і зараз ще наших людей, які хочуть убезпечити землю нашу, забрати той метал, який може знищити. І вони зараз стріляють по наших хлопцям, які хочуть нашу землю розмінувати, очистити від цього. Сприйняти як підрозділ, який виконував дії наступального характеру, або ті, які порушували будь-які домовленості, це сприйняти було неможливо, тому що вони навіть не наблизилися до переднього краю. Армійці вирахували, звідки цілили ворожі снайпери, та знищити їх не мали змоги. Снайперською групою вогонь вівся з водокачки, яка снабжає населений пункт Горлівку, також снабжає населений пункт Торецьк. Це є критична інфраструктура, яку неможливо, по якій не можна наносити вогневе ураження згідно всіх конвенцій та домовленостей. А вони розсадили там снайперів. У нас є умови беззаперечного припинення вогню. Ми снайперами не користуємося. Ми не використовуємо снайперську зброю. Вони, знаючи це, знаючи, що з нашого боку не буде загрози подібного роду для цих снайперів, посадили снайперів в об'єкті цивільної критичної інфраструктури. Російсько-терористичні війська добре спланували спецоперацію. Кулі ворожих снайперів одна за одною влучали в українських захисників. Утім, цього окупантам виявилося замало. В той час, коли евакуаційні групи, отримавши повідомлення, доповідь, що є поранені, намагались вийти забрати їх, вони почали обстрілювати ще й забороненими мінськими домовленостями мінометами калібром 82 міліметри, які мають бути відведені далеко від лінії фронту. Від початку березня загинули вже 6 оборонців Турецька. Усі від ворожих снайперів. Це ніяк не тиша, ніяк режим не повний, всеосяжне припинення вогню. Нема перемир'я, коли такою кількістю гибнуть наші хлопці. Контрснайперські дії нині заборонені на фронті згідно з останньою угодою про припинення вогню. Загинуло 4 наших солдати. І те, що вони кажуть, що підірвалися, є можливість подивитися цих людей. Це вбиті люди снайперами, які були поставлені на водонапорній башті, де загалом заборонено, тому що це критична, ну скажімо, об'єкт, який поставляє воду. Вони полізли саме на ту башту, і з башти розстріляли наших. На нашій території. Леонид Макарович, снайперы, это были снайперы или минометный обстрел? Потому что снайперы, да? Потому что штаб объединенных сил, он как раз сообщал о том, что... Снайперы, которые были минометным огнем. Но сам президент говорит, что с начала года идет обострение, эскалация конфликта. Со всех сторон мы получаем информацию, которая не всегда доходит до народа Украины, что все же обстрелы, они частые, боевые действия все время ведутся, никакого перемирия нет реально. Не, мы маємо бути точними, и точно це звучить так. Де юре він зберігається, цей режим. Те, що відбулося сьогодні, ми трактуємо, як оцінили, як це політична оцінка, як грубе порушення режиму припинення вогню. Не скасування режиму, а грубе порушення, все ж таки. З трагічними наслідками. Але ж не можна казати.
І метою нашої політики, політики президента, є повернення зараз до повного всеохоплюючого режиму припинення вогню.